Звичайно, не в простий час я попав в службу автомобільних доріг. В цьому році була і складна зима, багато пішло грошей, і висока ямковість, з якою всі дорожники Тернопільщини боролися в другому кварталі поточного року, також багато з'їли грошей. Проте нам треба знову і знову готуватися до зими в цих складних умовах. Я думаю, що програму підготовки доріг до зими ми з вами проведемо достойно і в зиму війдемо. І програму ремонтно-будівельних робіт на 2014 рік ми також будемо разом з вами, по кожному району, зокрема, ми будемо приймати рішення по ремонту, складати титульний список.